Друзі, всім доброго дня! Вітання з Ахтирки! Приїхала чергова партія утеплювальних матеріалів від фірми «Екофасад» для нашого будинку. Хочу сказати, що виготовлено було все в найкоротші терміни по відмінним цінам. Ціни на сайті «Екофасад» класні, класні. Під силу кожному зробити замовлення і насолоджуватися теплом в будинку. Доставка шикарна, так що обирайте сайт «Екофасад», будете приємно враження різноманітністю кольорів. Взагалі, зараз я вам покажу, ми вже почали утеплювати будинок, зараз покажу, як це воно є. Дивіться, отак виглядає дане утеплення. Почали ми з північної стіни, розкажу чому. Тому що з півночі, з городу завжди дув холодний вітер взимку, і стіна була завжди холодна, і в оцих двох кімнатах завжди було холодно. Зараз цього немає. Тобто, після утеплення даної стіни, в хаті стало, в цих двох кімнатах стало тепло так само, як і з південної сторони. Все дивіться красиво, естетично. Фасад реально зробити одному чоловіку. Я робив його сам. Без додаткових пристосувань, без різних там рештовок і різних там тих, скажіть, будь ласка, як вони називаються, стілажів, зазвичайної стремянки, все це я сам зробив. Так що дуже шикарно, естетично має вигляд, міцне, тепле і практичне. Перейшли ми на іншу стіну, продовжуємо далі. А я вам кажу, переходьте на сайт ecofasad.com.ua, ви будете приємно здивовані підходом до кожного клієнту, товаром і, звісно ж, цінами. Набагато дешевше виходить, ніж робити по старинці, да, як кажуть, під короєт. Це набагато дешевше виходить. Рекомендую.